Ну а просто зараз, в ці хвилини, центр столиці, Троїцька площа, є одним з найважливіших осередків Європи з баскетболу 3x3. Адже перед НСК Олімпійським триває кваліфікація чемпіонату Старого світу. Як проходили змагання і чому українські вболівальники можуть бути спокійними, знає Євгенія Золотоверха. Made in Ukraine. Зроблені в Україні з таким гаслом і бажанням довести, що український баскетбол 3x3 на найвищому рівні і суперникам треба боятися, виходили на майданчик українські хлопці та дівчата. На Троїцькій площі кваліфікація чемпіонату Європи. І вперше Україна приймає такі змагання. Всього беруть участь 10 чоловічих та 9 жіночих команд. Нашим збірним перемога на домашньому турнірі в першу чергу важлива для престижу. Бо ж завдяки рейтингу вони вже здобули собі місце у фінальній частині чемпіонату Європи. Це класно, тому що це перший раз, коли кваліфікація проходить в Україні. Це наші вболівальники, це люди, які нас знають, за нами слідкують. Вони мають можливість прийти, поболівати за нас, подивитися взагалі, як, наскільки вже розвився цей вид спорту. Підтримували і справді самовіддано. А ось суперників демотивовували. Представлена наша жіноча команда була у складі Христини Філевич, Євгенії Спідковської, Вероніки Любінець та Наталії Тюбик. Склад потужний, однак зібрати його було неабиякою проблемою. Паралельно з домашньою кваліфікацією проходить чемпіонат Європи з класичного баскетболу. Завершуються європейські ігри, хоча Спідковська встигла прилетіти з Мінська і доєднатися до команди. Команды 3 на 3 сегодня формировались по остаточному принципу. Мы привлекали людей, которые подходят под эту игру, под этот формат и не задействованы ни в каких сборных. А на самом деле это сделать очень сложно. Здесь нельзя взять просто любого игрока. Здесь нужно взять игрока такого, который будет вынослив, который будет с хорошим броском, который будет хорошо защищаться, будет играть жестко и не бояться жесткой игры. У чоловіків вже не дорахувалися Станіслава Тимофеєнка. Гравець попросив не задіювати його в кваліфікації через втому після важкого сезону. Его немножко не хватило под щитами, в нападении, как бы его агрессии. Но, в принципе, я считаю, как бы и вчера мы показали достойную игру, сегодня боролись, и как бы и в таком составе можем играть. Хлопці першу свою гру проти Боснії і Герцеговини впевнено виграли 20-14, а ось у другому протистоянні програли непоступливим хорватам 16-18, але все одно посіли перше місце своєї групи. Где-то был момент недонастроя. Результат последней игры, наверное, все-таки говорит о том, что после вчерашней победы они все прекрасно понимают, все прекрасно посчитали, сколько надо забить, чтобы быть первыми в группе. И где-то, может быть, из-за этого и было поражение. Дівчата обидві свої ігри виграли. Спочатку в важкому протистоянні вибороли перемогу у збірної Австрії 12-7, а потім вже декласували Данію 18-9. І що найважливіше, відчули підтримку українського вболівальника. Когда по игре мы немножко просели, и австриячки начали нас догонять, когда начали кричать «Украина, Украина», девочки встрепенулись и с двойной силой заиграли. Ще два кваліфікаційні етапи чемпіонату Європи у ці дні проходять в Латвії та Румунії. І за їх результатами визначиться, хто змагатиметься на континентальній першості, яка відбуватиметься з 30 серпня по 1 вересня в Угорщині. Всього буде по 12 команд у чоловіків і жінок. І як же приємно знати, що серед них будуть и украинские сборные. Спасибо вам большое, что поддерживаете нас. Приходите на баскетбол, болейте за Украину. Евгения Золотоверха, Олег Мартинюк, Володимир Барков, телеканал Киев.